Слава Украине! Все, тікай нахуй! Тікай! Ми хуярим. Спіздили БТР, блядь! Крещатик. Одинокий странник потерял свою дорогу. Это, блядь, хит, нахуй, пиздец. Пиздили технику, блядь. Охуеть. Давай, сука! Куда водить, пошёл? Куда водить, дивиться? Не, мотоцикл не берёт. Давай, штурман, блядь! Бачили? Що происходит? Це пиздец, блядь, ви це бачили? Цигани спиздили коня, що це за хуйня? От така хуйня у нас починається.